Рим готується до надзвичайного свята. Цієї неділі там канонізують одразу двох понтифіків – Івана Павла ІІ та Івана XXIII. Як вічне місто зустріне навалу туристів і прочан, покаже Анна Біднова. На кілька днів населення Рима подвоїться. Влада міста чекає принаймні на 3 мільйони туристів. Адже і канонізуватимуть одного з найпопулярніших понтифіків – Івана Павла ІІ. А в самій церемонії візьмуть участь одразу два живих папи. Вперше в історії. До унікальної події ретельно підготувалися. Римське метро всі вихідні працюватиме цілодобово. Ми оголосили повну мобілізацію навіть у квиткових касах, бо люди не сидітимуть на місці. А для прихильників понтифіка ми навіть автобусні квитки надрукували із його зображенням. Спекотні дні настали і для готельників. Лише на неділю заброньовано 800 тисяч номерів. Найбільш завантажені готелі дешеві й середнього рівня – до 50 євро за ніч. Тих, хто й таких грошей не має, прихистять релігійні гуртожитки. Окрім самої церемонії, численних музеїв шукачам духовних скарбів пропонують одразу два тематичні мюзикли, що спираються не лише на біографію Івана Павла, а й на літературні твори. Наша вистава розкриває, якою людиною він був. Ми намагаємося знайти його серце. А ось співвітчизники на честь улюбленого понтифіка селекціонували новий сорт тюльпанів. На беатифікацію доправлять букет з 27 найгарніших. Саме стільки років носив тіару Кароль Войтила. Цьогоріч сталося диво, і сама природа допомогла нам. Тюльпани розквітли на 2 тижні раніше, тож ми встигаємо доправити їх саме на канонізацію. Тисячі вірян вирушать до Ватикану із України. Італійська преса серед прочан чекає і на українського прем'єра. Анна Біднова, інформаційна програма «Событія», канал «Україна».